Доповідь сьогодні про міграційні виклики для сучасної України. Що ми бачимо, які тенденції і, власне кажучи, які були передумови цього всього. Я думаю, що лише лінивий сьогодні не замислюється над тим, що кордони насправді відкриті, а маючи біометричний паспорт, так, про який дуже часто говорять наші високопосадовці і політики, можна поїхати в багато країн світу і можна там залишитися, так? Залишитися, як кажуть, чи на чорно, чи легально, і фактично будувати вже іншу країну, іншу економіку. Це є дуже важливо і небезпечно водночас. Якщо говорити про, власне, міграції, а ними займаються люди, які простежують політичні, історичні, культурні, релігійні, різноманітні процеси, це складна штука, насправді, яка потребує інтердисциплінарного підходу, я думаю, то можна сказати, що першою такою акцією міграційних процесів було велике переселення народів, про яке ми чули з вами ще в шкільних підручниках і взагалі в вузах, так, чи в вишах. Це насправді той злам радикальний європейського континенту, бо відбувалося це все в Європі, 4-7 століття, коли внаслідок цього розвалилася, власне кажучи, Римська імперія, варвари, зокрема германці створюють свої первісні германські держави, слов'яни теж на сході європейського континенту будують можливі варіанти державних утворень, і фактично твориться, ну якщо не сучасна, то така досить антично-модерна мапа політична світу. Ну і далі все це відбувається, але знову ж таки повернуся назад. Міграція – це з латинської міграція переселення, так? І це механічне переселення з однієї точки на іншу, яка передбачає перетин кордону. Чи це кордони, скажімо, усталені, чи це кордони, які можна побачити, чи це кордони ментальні, психологічні, культурні, релігійні – це вже інша проблема. Але насправді це передбачає назавжди покидання свого місця у сітку, чи місця свого народження, зрештою, і своєї життєдіяльності. Інколи міграційні процеси передбачають повернення на свої місця. Це так звані малі батьківщини європейські, так, якщо маємо, власне, чи говоримо про європейський континент. Але міграції завжди були свідченням різноманітних зламів радикальних. До них призводило дуже багато суб'єктивних чинників і об'єктивних. Ну, насправді, міграційні процеси в сучасному світі, вони започатковані 30-літньою війною, це 17 століття, 1618-1648 рік, 48-й, коли було повстання Богдана Хмельницького, це, власне, перекроювання політичної мапи Європи, тогочасної творення національних держав, ну, як то, скажімо, німецьких держав-князівств, так? Далі вже, ну, скажімо, маємо більш-менш спокійний період і приходимо до кінця 18 століття, коли вже розбирають ці три відомі злощасні розбори Речі Посполитої, творяться нові держави, конституційні монархії чи освічені монархії, скажімо, маю на гадці Йосипа ІІ і Марію Терезію, просто модним стає переселювати багато інших, скажімо, народів чи народностей, так? Ну, для довідки скажу, що сьогодні в Україні зареєстровано понад 130 націй та народностей. Тобто ми не є державою, як би комусь хотілося, моноетнічною чи мононаціональною. Так? Ми повинні зважати на оці меншини етнічні, релігійні, почасти сексуальні чи гендерні. Ну, про це теж, можливо, буде мова уже у запитаннях. І, власне кажучи, оця мода на переселення народів була притаманна, власне кажучи, німецькомовному такому ареалу. Це переселення, як тоді вважалося, високопродуктивних землеробів, передусім, так, рільників, на досить непридатні землі. Це різноманітні пільги, зокрема, і надання землі у приватне володіння на певну кількість років. Все це спричинилося до того, що виникають у нашому особливо регіоні, у нашому країні, в Галичині і на Буковині, почасти на Закарпатті сучасному, різноманітних колоній. Це були колонії і вірменські, це були колонії німецькі, це були поселення чехів, це були окремі поселення євреїв, так, і фактично формується така мультикультурна спадщина і парадигма нашого краю. Маємо державну незалежність, яка фактично відновлена в 91-му році, і вже наприкінці існування Радянського Союзу бачимо, що відбувається новий радикальний злам, власне спричинений колапсом Радянської імперії, що починаються внутрішні переміщення в межах Радянського Союзу. І, скажімо, щоб нікого не дивувало, що, мовляв, було дуже багато, так переміщувалося, воно якось там
впливала на етнічну чи політичну структуру тодішньої України. Статистика каже, що з 89 по 93 рік включно до України переселилося 600 тисяч осіб. Переважній більшості це були люди російської національності, або це були так звані підросійські чи російські українці, які колись були в різних, за різних умов проживали на території, скажімо, Російської Федерації. Вони поверталися. Ще один сегмент, досить маленький, це кримські татари, які повертаються на свою етнічну землю, на, власне, і стають корінним народом Криму. Вони повертаються до Автономної Республіки Крим і намагаються облаштувати своє життя. Ну, різні колізії, ми бачимо, як, власне, вдавалося чи не вдавалося радше їм це робити. Ну і знову ж таки Україна. Серед таких величезних викликів, які стоять перед нашою державою, а про це можна дискутувати, мабуть, годинами, є передусім бажання кращого життя. Бажання кращого життя і ті події, які відбуваються передусім в Сирії, це події на сході нашої держави, це вже та війна, яка триває понад 4 роки так проти України і Російської Федерації, це анексія Криму. Всі ці чинники, вони збираються в такий умовний єдиний пазл, вони свідчать про те, що існує криза міжнародних відносин, передусім існує криза політичного і водночас господарського життя, тому що міграційні процеси, як правило, виникають там, де є, власне, проблеми господарювання чи проблеми економіки, так? Ніхто не хоче тікати з багатої економічно заможної країни в якусь іншу біднішу, так? І, власне, в тому криється сама дилема. Але, знову ж таки, один з міфів, який почасти і зараз, і в попередній період політичного режиму України поширився, що, мовляв, Україна потерпає від якоїсь там близькосхідної міграції, що Україну мають переповнити якісь там вихідці незрозумілих так країн, вони будуть сюди приїжджати і тут залишатися, якось, ну, змінювати нашу реальність і ту етнічну чи мовну картинку. Звісно, що ні, тому що ми бачимо, що усі переселення, всі ці міграційні процеси, які відбуваються на сьогодні в межах Європейського Союзу, це передусім намагання потрапити в багату країну. Коли, ви знаєте, багато сюжетів з телебачення і засобів масової інформації, коли питають у тих нещасних людей, які тікають від війни, передусім в Сирії, так, але є багато людей, які на цьому спекулюють і запитують, чому вони, власне, їдуть. Вони кажуть, що вони їдуть у досить ситу, так, і заможну Німеччину. Вони не хочуть ані Угорщини, так, бо є мовні бар'єри, так, про які теж почасти говорилося сьогодні. Є ментальні бар'єри, скажімо, якщо йдеться про Польщу, так, яка є, власне, першим кордоном України з країною Європейського Союзу, то це радше, напевно, проблема ціннісна, так, тому що сучасні поляки, особливо польський правлячий режим на сьогодні, дуже вороже ставиться до, скажімо, чужих, так, як можна їх окреслити, до людей, які іншого кольору, іншої раси, іншої релігії. І несприйняття таке час від часу акцентується і артикулюється, власне, в польському суспільстві. Знову ж таки, щоб далеко не ходити, хотів би порекомендувати не тому, що ми в книгарні є, а тому, що це дуже фантастична, насправді, книжка «Тіло Сарацина. Німеччина сама себе руйнує», чи зруйнує, так, де є прогноз колишнього політика, керівника німецького центробанку з партії Ангели Меркель, так, про що виник конфлікт, це вже, мабуть, ну, в українському виданні це перше видання, а німецьке має понад 30 видань, так, тобто книжка досить популярна, говорить про кризу взагалі Німеччини як такої. І одна з, і один з розділів, чи одна з тих криз, це, власне, мігранти, це біженці, які потрапляють до Німеччини, тому що вони, по-перше, не хочуть працювати, по-друге, вони є принцип так званої етнічної гетоїзації, так, коли вони утворюють свої спільноти і за межі них не виходять. Приклад цьому є у Берліні дільниця Кройцберг, так, де є турки. І, ну, насправді можна прожити ціле життя в цій дільниці в Кройцберзі, не знаючи ані німецької мови, ані спілкуючись з зовнішнім світом в межах навіть міста Берлін, там померти і бути похованим. Тобто, власне, в цьому криється дилема. Знову ж таки, є маленький відсоток людей, які намагаються інтегруватися у суспільство. Що означає інтегруватися у приймаюче так зване суспільство? Це визнати його правила гри, так? Це сповідувати ті цінності. Так, сьогодні таким великим прикладом, такою моделлю є Франція, так, яка, власне, абсорбувала в собі багато колишніх представників своїх колишніх колоній.
І ну, йдеться про власне політичний вимір нації, не етнічний. Ну, знову ж таки, на цих принципах інколи українські політики спекулюють і говорять про те, що треба, ну, мовляв, відстоювати саме отакий, таку політичну модель взаємовідносин. Знову ж таки, пошук кращого життя – одна з передумов, сучасні глобалізаційні процеси, і Україна, власне, в цих процесах виглядає такою країною-транзитеркою. Так? Пригадайте собі кілька років тому сюжет на телебаченні, коли люди, ну, скажімо, не слов'янської зовнішності, так, це, мабуть, вихідці теж з Близького Сходу, яких привезли в якомусь бусі на берег Бистриці, так, запакували в якісь незрозумілі корчі і сказали, що там, ви бачите, є вишка, так, це Ейфелева вежа, мовляв, і ви є в Парижі, так, на березі Сени. Ну, відповідно, забрали у тих людей і гроші, і речі, і все, але єдиний, мабуть, позитив, що люди залишилися живими, так. Непоодинокі випадки, коли цілі трейлери людей, які нелегально переправляються у Європу, так, з одного боку, рятуючись від війни, так, і від тих жахіть, вони просто задихаються у тих, ну, фактично замкнутих середовищах, тому що, ну, побоюються їх і показати, в них немає жодних документів. Є інша індустрія, це дуже величезні кошти, які обчислюються від, скажімо, від 8 до 15 тисяч доларів за одну людину. Є справжні такі ділки і окремі навіть, мабуть, картелі, які переправляють людей за їхні гроші до Європейського Союзу. Є відома книжка Патріка Кінгслі, лондонського журналіста, яка називається «Нова Одіссея», де описано, власне, шлях сирійця, який залишив свою сім'ю, своїх дітей і дружину у Сирії, а сам намагається дістатися до Європи. Ну, він насправді дістається до Європи і в кінці опинився в Данії. Так, він просить політичного притулку і, власне, забирає свою родину туди, щоб якось виживати. Це зовсім інша культура, інші цивілізаційні принципи. Знову ж таки, той міф, про який я казав, якщо для статистики, бо кілька років тому було спеціальне дослідження Парламентської асамблеї Ради Європи, в якому я брав участь, ну, власне, аналізуючи якусь внесок чи не внесок України в ці процеси, говориться про так зване близькосхідне біженство. Так? І було здійснено такий офіційний запит Державну міграційну службу України і прикордонну службу. Прикордонна служба, на жаль, не дала таких відомостей, оскільки вони є засекречені досі. А Державна міграційна служба повідомляла, скажімо, що нелегальних мігрантів в Україні упродовж 2015 року було 5111 осіб, в 2016 було 6390 осіб, за два перших місяці 2017 року 898 осіб. Бачимо, що ця чисельність в загальній такій критичній масі не є надто велика. Є інше питання. Це нелегальні мігранти, які, власне, хотіли перетнути незаконно, нелегально державний кордон України в напрямку Європейського Союзу. Тобто бачимо зміну вектора. Так? Якщо вектор був на початках державної незалежності нашої держави в східному напрямку, так, дуже багато, особливо російськомовних, виїжджало, скажімо, в Російську Федерацію, на сьогодні бачимо вектор західний, так, і Україна є якби пропускний пункт, тому що кордони не забезпечені з боку Російської Федерації, так, це дуже логічний вихід для наркотрафіків, для торгівлі людьми, для секс-туризму, так званого. Бачимо, що, ну, власне кажучи, ну, такий перевалочний пункт. І знову ж таки, про Сирію, де триває війна теж. Ну, скажімо, за 15-й рік лише 107 громадян Сирійської Арабської Республіки попросили українське громадянство, і їхнє прохання було задоволене президентом нашої держави. У 2016 році 97. Додатково, пише чиновник Державної міграційної служби, зазначаємо, що статистичний облік осіб, які виявили бажання набути громадянство України та яким було надано відповідні роз'яснення, з питань набуття громадянства в Державній міграційній службі не ведеться. Знову ж таки, тут є дилема національних статистик, а інколи говорять, що статистика – це брехлива наука, так? Надумана. Тобто, насправді, істина або посередині, або її взагалі немає, так? Але бачимо, з чим ми на сьогодні стикаємося. Ми не побачимо засилля на наших вулицях, ну, скажімо, людей іншого кольору шкіри, ну, окрім, напевно, студентів наших, скажімо, трьох місцевих вишів, ну, найбільше це, мабуть, медичний університет, Національний технічний університет нафти і газу. Інколи вони створюють, безумовно, певні проблеми для, ну, скажімо, такого моноетнічної структури населення нашого краю, так, де можуть не розуміти не своїх, так, і чужих.
є проблема велика толерантності до таких людей, так? І, власне кажучи, це випробування не лише для влади як такої, це для випробування для нас, як для громадянського суспільства, і для людей, які, ну скажімо, ідентифікують себе зовсім з іншими цінностями. Знову ж таки, вже так, мабуть, трохи приспішуючи оцей виклад, треба сказати, що впливають дуже часто не лише ціннісні, так, ідентичнісні орієнтації, а, скажімо, орієнтації поколіннєві. Ну, скажімо, наше покоління з вами може по-іншому сприймати, так, чужинців. Покоління старше за нас, покоління наших дідусів, бабусь, так, ну, зовсім по-іншому, так. Тобто тут є, власне кажучи, той, знову ж таки, ціннісний злам розуміння оцих процесів. І вимір релігійний або етноконфесійний. Ці люди, як правило, не християни, так, і тут йдеться про розуміння інших релігій, але люди можуть радикально загострювати як з одного, так і з другого боку оцю, ну, так звану міжетнічну комунікацію, якої дуже часто зазвичай немає. Тому зрозуміло, що я сповідую ті принципи, що виклики міграційні для України на сьогодні є. Вони пов'язані передусім з тими подіями зовнішнього плану, зовнішнього характеру. Це передусім глобалізаційні процеси на першому місці. На другому місці це криза в Євросоюзі і оце наявніші виникнення євроскептиків, так, а прикладом таким моделлю є Брексіт, так, і ми бачимо проблеми, з якими стикається особливо Європейський Союз у взаємовідносинах з Сполученим Королівством. Це, власне кажучи, такі внутрішньоєвропейські сепаратизми. Прикладом тут є і Шотландія, а більшою мірою Каталонія на сьогодні, так, яка теж намагається впливати на ці процеси. Ну і знову ж таки, це незахищеність наших кордонів східних з Російською Федерацією. Не лише в тому сенсі, що триває війна, але і коли війни не було, ці кордони були відкриті. І це, власне, дуже хороший шлях у лапках для нелегальної міграції. Дуже часто наші чорноморські порти використовувалися для перевезення оцих нелегальних мігрантів. Є більша загроза, кажуть аналітики і дослідники, в тому, що не, скажімо, з близькосхідного регіону будуть потрапляти до України, а далі переправлятися до країн Європейського Союзу ці біженці або ці нелегальні мігранти, а, власне кажучи, вихідці з пострадянського простору. Це країни Азербайджан, Казахстан, можливо, це Російська Федерація, безумовно, як домінуючий, так, фактор небезпеки і дестабілізації і національної безпеки нашої держави, і внутрішньої безпеки наших регіонів. Тому, звісно, що тут багато можна говорити, досліджувати, але передусім треба вести моніторинг. Моніторинг цих процесів мають вести міжнародні організації, передусім національні інституції, які покликані до цього, це і Державна міграційна служба, і відповідні спеціальні органи. І, зрештою, має бути ну, постійний діалог поміж оцими людьми інших національностей, інших релігій і, власне кажучи, таким корінним і домінуючим етносом нашої держави, власне, яким є українці. Але, знову ж таки, хочу підкреслити, що Україна є передусім нацією політичною, вона не є нацією етнічною. І Україна шанує рівно, як і власних, власне, людей, які мають власне українське етнічне коріння, вона шанує інші народи і представників інших спільнот, які працюють, проживають, народилися в межах нашої держави. Знову ж таки, всі біженці і всі мігранти, які опиняються в нашій державі, вони за фактом фактично мають статус отих етнічних і конфесійних меншин. Ну і наостанок, це, мабуть, проблема внутрішньопереміщених осіб. Це зовсім інша, так, мабуть, проблема, так, про яку можна теж говорити окремо, але пам'ятаємо, що від часу загострення і початку війни на сході нашої держави понад, скажімо, за статистикою 200 тисяч громадян України фактично внутрішньо перемістилися. 500 тисяч десь приблизно з них переїхали до Російської Федерації, решта фактично зосередилася по різноманітних обласних центрах, в місті Києві їх найбільше, у Львові. Ну і за різними оцінками теж їх перебували чи то 15, чи можливо більше у нашій області. Це теж є великий виклик для і не лише для внутрішньої безпеки, національної безпеки України, але загалом для того, як може змінюватися і етнічна, і економічна, і конфесійна структура наших окремих регіонів. Дає перевантаження тих чи інших сегментів. В інших регіонах бачимо такі збідніння і фактично вимивання так званих людських ресурсів, про що говорить і демографія, і соціологія, і інші науки. Ну, я думаю, що вже на завершення, як підтвердження, що проблеми
і міграційних викликів є дуже важливі. Це остання книжка того відомого ізраїльського вченого Ювала Харарі «21 урок для 21 століття». Ну, власне кажучи, суб'єктивно і особисто рекомендую, хто не бачив, прочитати, тому що насправді тут йдеться про виклики не лише міграційні, але й виклики націоналізму, ніде вони не поділися, виклики національних держав і виклики глобалізації, які впливають, власне кажучи, на оці міграційні процеси для України, як вони будуть зміщуватися, в який бік. Але знову ж таки, насправді ми є якби відбиття тінь від тих процесів, які відбуваються і в Євросоюзі, і загалом на просторах цього глобалізаційного так званого процесу. Але насправді є небезпека тому, що будуть відбуватися незворотні зміни, які були і під час великого переселення народів, під час воєн. Це і Перша світова війна, яка змінила, власне, європейський континент передусім. Це Друга світова війна, яка змінила, в принципі, політичну мапу світу. Тому ми можемо бути з вами на, ну, скажімо, на порозі таких важливих, чи то добрих, чи то поганих змін, власне, у сенсі викликів для нашої держави. Якщо вона витримає ці виклики, вона вистоїть, вона збереже свою державність, ми зможемо адекватно реагувати на ці виклики. Якщо, ну, скажімо, це будуть зовнішні впливи, дуже сильні, ми повинні їм лише протидіяти наразі. Спасибі. В чому моє питання, що від там якихось часів Римської імперії до тепер, що змінилося? Тобто, чи можуть зараз люди, які вивчають цей блок гуманітарних наук, які вивчають ці міграційні процеси, чи можуть вони, тобто якщо вони всі зберуться, там соціолог, там економіст і так далі, чи зможуть вони на основі якихось даних, які вони зібрали, дати якісь точне передбачення, яке там, ну, збудеться з якоюсь там високою долею ймовірності відносно якогось міграційного процесу і відносно чого ми можемо побудувати з точки зору держави якийсь механізм роботи цієї штуки, прийняти закони, які будуть працювати, чи на даний момент, в принципі, нічого не змінилося і... Я думаю, що ну вони лише описують, але насправді я думаю, що нічого вони не зможуть зробити. Я поясню чому. Тому що оцю кризу, яка є на сьогодні, криза міграційна в Європейському Союзі, на жаль, відомі аналітики, так і прогнозисти не змогли спланувати і передбачити. Знову ж таки, впливи зовнішні, це передусім впливи Російської Федерації, так, на Близькому Сході, це фактично роздмухування тієї сирійської карти, це якби відповідь Росії на дії Євросоюзу, так, як і називається, чи європейських політиків на західні демократії. Цей процес, власне, інспірований штучно. Насправді, от ця куля, вона вже запущена, так, і ми бачимо, що дуже часто окремі уряди і окремі держави не можуть дати раду. Як би вони не хотіли, як би вони не витрачали там, ну, мільйони чи мільярди, так, своїх капіталовкладень, і, власне кажучи, ставлять запитання їхні громадяни, так, а для чого це нам все здалося? Знову ж таки, чи це Італія, чи це Німеччина? Ми не маємо і не бачимо консолідованої позиції Європейського Союзу, так, в цих питаннях стосовно так званих квот на прийняття мігрантів і біженців, так, ну, найбільше дістається на горіхи, знову ж таки, Німеччині Ангели Меркель, так, тому що вона сказала, їдьте до нас, ми вас всі візьмемо, так, чи приймемо. І це спровокувало таку незгоду малих європейських чи середніх країн, як то Угорщина чи Польща, чи Чехія. Консолідованої позиції немає. Один з прикладів, я вже називав, оце експертне дослідження, яке, по суті, лише констатувало ті факти, з якими стикається на сьогодні світ. Як дати раду біженцям, а вони мають таку велику ймовірність популяції, збільшення популяції, так, і знову ж таки, знаходження в рамках своїх оцих етнічних гетто, так, і оця етнічна солідарність, якої дуже часто нам, українцям, бракує, в них є просто, ну на першому місці, так, це показник 100%, тобто вони є дуже згуртовані етнічно і релігійно. І, власне, впливати на ці процеси дуже важко, особливо в країнах, які ніколи не відчували на собі за свою там новітню історію якихось впливів. Вони були замкнуті. Знову ж таки, це Велика Британія, так, яка абсолютно відмовляється. І одна з причин Брекситу – це, власне, намагання зупинити оцих біженців, цих мігрантів, так, штучно чи не штучно регулювати ці процеси. Але насправді це така навала, яка йде, так. Ми, ну, неминуче, ми вже всередині цього процесу.
Україна є насправді знову ж таки таким перевалочним пунктом, тому що вона є передусім економічно незаможна, на жаль, так? Вона не створює якихось, ну скажімо, перспектив для тих біженців, вона не створює перспектив насправді інколи для своїх співгромадян, так? Є інша проблема, якої я не хотів торкатися свідомо, це, ну скажімо, імміграція громадян України за кордон, так, якими чинниками керується. Це інша тема розмови. Але я думаю, що оці експертні, вони лише, знову ж таки, щоб уже завершити це питання, вони констатують, вони інколи прогнозують, але ці прогнози помиляються, вони так шпортаються об ці проблеми. Тому нам треба очікувати, знову ж таки, стурбованості, експертних оцінок, але реальних кроків, так, тому що це великий конгломерат 28 країн Європейського Союзу, країн-сусідів, які не можуть навіть дійти згоди в тому, що треба робити, так? Що треба, як іти. Америка далеко, ніхто не буде перепливати Атлантику, так, щоб туди дістатися, хоча інколи американські політики кажуть, що їдьте до нас, ми вас приймемо. Будь ласка. Не знаю, хто перший там. Шахова соціально-економічна ситуація в Україні плюс безвіз. Чи це не є спосіб сучасного виселення українців? Ну, це теза, власне, політиків, так, і опозиції сьогодні так званої, так. Я не думаю, я думаю, що це радше шлях побачити світ. Ну, тут уже питання особисто до кожного, хто їде, так, чи він повернеться. Чи він їде короткотривало, так, от буквально вчора ж був президент в нашому місті, так, він заявив про якийсь фонд підтримки оцих досліджень, щоб молоді люди їхали за кордон, але поверталися, так. Це дилема для сучасної держави буде і для сучасної молоді, знову ж таки. Жахливе соціально-економічне становище, так, воно погіршується і, мабуть, ще буде погіршуватися. І жоден політик, ну, тобто політики будуть, звісно, казати, газ буде на 4 там, в 4 рази зменшений, чи в 2, чи це, ну, абсолютні маніпуляції, так, і влада, мабуть, почасти маніпулює, і опозиція. Як з цього вийти і як можуть вплинути, знову ж таки, мігранти? Отут є така хороша теза – необхідне зло. Є така теорія про мігрантів як необхідне зло, які повинні відбудувати національні економіки. От що кажуть німці? Ми візьмемо там якусь кількість так, тих мігрантів, хай вони нам будують нашу славну, прекрасну Німеччину, так, Великий Райх. І оцими економічними чинниками це мотиватори, так, вони відбудують. Можливо, в Україні треба сказати, добре, хлопці, ті, що йдете там в вічному поході, так, на захід, хочете такого ситого, доброго життя, будуйте нам, так? Як будемо ми сприймати це, так? Якщо будуть нас заробітчани в межах нашої держави, чи то турки, чи то араби, немає різниці, як місцеве населення, чи воно не буде призводити до етнічних конфліктів і непорозумінь? Це є велика дуже небезпека в цьому. І політики, чи навіть, ну скажімо, радикально налаштовані сили будуть просто роздмухувати цей вогонь ненависті. Будь ласка. Ну, власне, ви зараз згадали приклад Німеччини, однак я не зовсім погоджуюсь, бо коли ти як була особисто в Мюнхені саме десь в період найбільшої навали біженців, мігрантів, і я не впевнена, що розбомблені взагалі в стані, мабуть, як після Другої світової вулички Мюнхена, можна було казати про те, що вони відбудують країну. І, власне, ставлення влади було досить таке негативним, оскільки вони розуміли, який, а це був період якраз Октоберфесту, найбільшого, мабуть, фестивалю, який проводиться в Мюнхені протягом року, і я не впевнена, що влада була досить таки рада наявності цих мігрантів, тому що половина міста була закрита, а інша половина з туристами, які приїхали на той самий Октоберфест, не змогла насолодитися в повній мірі тим, що чим могла би. Ось тому. Гаразд, перша позиція. Необхідне зло – це як певний вихід для країни, яка хоче використати мігрантів. Я мав це на увазі. Друге, я думаю, що оця навала, про яку ви кажете у Мюнхені, вона не була спрямована на туризм, так, чи на як там випити пиво під час Октоберфесту. Там, мабуть, цих чужинців не було насправді. Ну, саме там, так, на цих полях. Тобто ми бачимо таку так звану етнічну сегрегацію, так? Їх, ну, скажімо так, якось ну, не закривали, мабуть, в якихось рамках, так? Але, ну, якісь заходи влада робила, але сама влада їх покликала, так? Вони не захотіли бути, скажімо, в Угорщині, пам'ятаєте ці кадри, коли вони йдуть через кордон,
коли Угорщина почала будувати стіну, коли підтримують інші середньоєвропейські країни цю ініціативу, і насправді іде конфлікт уже всередині Європейського Союзу. Я переконаний, що все це було інспіровано зовнішніми силами. Ми знаємо цю країну, так, яка є країною-агресором сьогодні. Вкидування оцього, побачити, а що буде відбуватися, так? Це знову ж таки один з різновидів тих гібридних війн, які воїн, з якими на сьогодні Україна, так впритул зіткнулася, так? Не лише інформаційна, чи така фізично військова, чи больова, а насправді от використання мігрантів як, можливо, не п'ятої, але однієї з тих колон, які будуть руйнувати основи Європейського Союзу передусім. Бо до Америки, знову ж таки, далеко, так, і невідомо, як Америка взагалі буде реагувати на ці виклики. Будь ласка. Що Україна може зробити для того, щоб змінізувати міграцію українців за кордон? Я казав, що я українців не торкався. Я почну з того, що може зробити, щоб мінімізувати взагалі міграційні оці хвилі. Передусім, це відновлення державного кордону, так, це є важливо. Це, засоби технічного нагляду за кордонами, що, частково вже зроблено. Щоб люди не виїжджали, так, це вибір кожної людини. Передусім, і це покращення тих соціально-економічних показників. Вони насправді, як каже і статистика, і такі спостереження експертів, вона починає інколи зростати, так? Але загострення конфлікту на сході нашої держави, несприятливі зовнішньополітичні кон'юнктури, так, і оці коливання валют, вони спричиняють кризи в нашому суспільстві. Ми фактично так, і не створені, тобто не існуючі робочі місця. Є інша дилема, це, відверта, почасти агресивна політика країн-сусідів, навіть які декларують стратегічне партнерство з нашою державою, близьких з нами країн, які фактично є процес вимивання мізків, так? Коли є преференції чи кращі умови створюються для людей, для абітурієнтів, так? Не треба ЗНО, насправді, так, щоб поступити в іноземний вуз чи виш. Можете там мати стипендію, добрий гуртожиток. Тобто нас купують, не те, що лояльністю, а добробутом. Знову ж таки, мігранти завжди шукають доброго місця, так? Вони не підуть у бідну країну. Це не добрий приклад для порівняння, але інколи наші співгромадяни шукають саме того. І якість освіти, знову ж таки, якщо йдеться про освіту, бо ми тут двоє з паном Володимиром представляємо теж український виш. І насправді нам би хотілося більше бачити студентів. Так? Я не знаю, чи тут багато студентів і де вони навчаються. Це, мабуть, не принципово, так? Але насправді йдеться про те, щоб отримати якісну освіту. Не забути, звідки ви, так, як би це пафосно не звучало, поїхати на Захід, який є, поняттям теж дуже глобальним, побачити, як там відбувається життя, як там діють технології, і як можна організувати чи то бізнес, чи політичне життя, чи медицину, так, чи лінгвістику і філологію, і повернутися сюди і спробувати тут збудувати своє власне життя, так? Бо виглядає так, що 27 років нашої незалежності ми постійно десь біжимо, чи то на якийсь базар, так, чи на якийсь ринок, чи ми біжимо на якийсь перемишський поїзд десь поїхати, вже його немає, але вже є так інтерсіті. Ми хочемо всюди просто потреба легкої наживи і дуже швидкої. Інколи це є такою вадою сучасної і молоді, і сучасного середнього покоління, так? На жаль, і скорочення, зменшення чисельності студентів. Є демографічна яма, так, чи криза. Ми вже з нею поволі виходимо, так, з тих темних 90-х. Дітей народжується, слава Богу, більше. І вони, власне, будуть потенційними будівничими держави. Знову ж таки, такі зустрічі, мабуть, покликані до того, щоб пропагувати оцю позитивну річ оцих проблем. Бо кожна проблема має свої, напевно, плюси-мінуси. Треба про них дискутувати. Саме в дискусії буде виникати якесь раціональне зерно.